22 грудня пройшло засідання архітектурно-містобудівної ради, під час якої Олександр Терещенков прозвітувався про діяльність управління, де доповів про те, як поступово змінюється обличчя Білої церкви. А саме, з'являються нові цікаві архітектурні форми, зменшується кількість хаотичної реклами. Незважаючи на складний час, місто Біла Церква йде в розвитку з сучасними тенденціями. Тобто підприємці, дуже багато підприємців питаються інвестувати в місто Біла Церква, розбудовувати його. Це і промислові об'єкти, це і багатоквартирні житлові будинки. Це говориться про те, що місто комфортне, місто для людей, і воно сприятливо для бізнесу. Для цього всі працюють в цьому напрямку, і депутатський корпус, і управління, і відділи. Це і створення і законодавчих підактів, і правил гри, і суб'єктами господарювання з містом, і місто суб'єктами господарювання. Тобто повинно бути він-він. Місто йде для людей, а люди йдуть для міста. В дійсності дуже багато об'єктів, які були законсервовані і не добудовувалися, але багато років, на сьогодення вони рушили, вони будуються, а певні вже люди вже здались в експлуатацію, вже роблять ремонти в власних квартирах. Чому? Це питання дуже таке, як би сказати, специфічне, тому що кожна дія має якийсь результат. Це не залежить, що це управління зробили. Ні, це зробила і економіка, це і зробили підприємці, які платять податки, чесно платять податки. Це правильно прийняті управлінських рішення. Ну, повірте мені, дуже багато аспектів, навіть психологічних аспектів. Коли людина виходила і наступала в калюжу, їхала в поганій маршрутці, приходила на роботу, вона була менш продуктивна, вона менш була спрямована на якийсь результат. Коли ми бачимо, що ми можемо пройти нормальним сквером, нормальним тротуаром, з освітленням, з безпекою, тоді в нас і настрій піднімається, і працювати хочеться тоді. І ми кажемо, що місто сприятливе, а бізнес, він дуже такий чутливий, він, коли йому некомфортно, людям некомфортно, там бізнес не буде розвиватися. В ході робочої зустрічі на критичний розгляд архітекторів та комісії були винесені проекти багатофункціонального комплексу з центром дозвілля для молоді по бульвару Олександрійському, 5, та мультифункціонального спортивного комплексу в районі пам'ятного знаку «Літак», які незабаром побудуються у нашому місті.